мормишка – маленька, блискуча риболовна снасть, популярна серед рибаків-аматорів та професіоналів. З її допомогою гарний улов можна отримати у будь-яку пору року, але найчастіше використовують у зимовій риболовлі. Костянтин Самойленко займається риболовлею 24 роки. Найбільше до вподоби зимова та спінінгова ловля. Крок номер один – снасть мормишка. Мормишка – це груз, впаяний в нього гачком. Зазвичай може бути або зі свинця, або, якщо ось такі маленькі, це використовується такий матеріал, як вольфрам. Мормишки мають зазвичай або сріблястий, або золотистий колір, тому що це привертає більше уваги риби до неї. Крок номер два – види мормишок. Оця мормишка називається мураха. Вона часто використовується при риболовлі на таку рибу, як окунь. Іноді використовується при ловлі плотви. Ця мормишка називається сімочка. Вона має ось таку форму. Нагадує насіння соняшника. Найчастіше я використовую оці два види мормишок, але їх дуже багато різновидів і всі їх перечислити просто неможливо. Крок номер три. Специфіка ловлі на мормишку. Зазвичай на мормишку чіпляється личинки комара, тобто мотиль, або мормишка використовується без всілякої насадки, тобто просто спокушається рибка на гру мормишкою. Мормишка попускається в лунку і далі починаємо грати. Зазвичай на мормишку ловлять на ось таку приблизно гру. Ось так повільно коливаючи кивочком піднімаємо мормишку від дна. Рибка може стояти як у самого дна, так і вище, може бути під самою кригою, тому треба обловлювати різні горизонти води.